А тим часом у Сумах вантажівка пішла під землю. Сьогодні опісля обіду фура стала заручницею дороги. Одним колесом вона повністю провалила асфальт, утворивши величезну діру. Інцидент міг закінчитися сумно, бо далі по вулиці дорога не краще. По вулиці Ярослава Мудрого дороги майже немає. Водії і не дивуються, що трапився такий інцидент. Не пам'ятають, коли сюди ступала дорога комунальників. Їздити страшно. Засипать ями, щоб убрати отакі аварійні состояння на дорозі. Страшно їздити, ви розумієте? Водій же, як тільки побачив камеру, просто втік. Поліція попередньо звинувачує дорожників за неякісний асфальт. На водія складають акт огляду. Я сподіваюся, наш автодор і уповноважені люди будуть розміщати це все. То хто ж винен і хто понесе відповідальність, дивіться у наступних випусках. Владислав Мілюкін, Олександр Сорбат. Новини СТС.